Ми вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкт «Політика.UA». Далі говоримо про старт нової парламентської сесії. Наш гість – народний депутат України Григорій Шверк. Пане Григорію, я вас вітаю. Доброго ранку. Отже, на сьогоднішній день минув лише перший пленарний тиждень дев'ятої сесії. Звісно, він не обійшовся без емоцій та гучних політичних заяв, але у підсумку це не завадило розглянути та ухвалити понад 30 законодавчих ініціатив. Що ви скажете про перший тиждень? Які ваші враження? Ну, дивіться, таке подвійне враження. З одного боку, здається, попрацювали якісно і дійсно проголосували велику кількість дуже важливих законопроєктів. З іншого боку, як зазвичай, у середу було людей не дуже багато в залі. І, до речі, довелося навіть достроково закрити сесію. На жаль, деякі теж важливі законопроекти про ратифікацію не набрали необхідної кількості голосів, а також, на жаль, не були проголосовані деякі законопроекти щодо інтелектуальної власності, які були в порядку денному. Тому, скажімо так, з одного боку, велику кількість якісних законопроєктів ми прийняли, а з іншого боку, не все, що могли прийняти. І це зазвичай тому, що в залі не було необхідної кількості людей. Тобто, знову проблема з дисципліною, так і відвідуванням. А ще на це впливає і наближаючися вибори, і тому кількість людей в залі, вона, ну, скажімо так, не буде якісною з моєї точки зору найближчим часом. Але тим не менш, спікер парламенту Андрій Парубій вважає, що осіння сесія роботи парламенту має всі шанси стати сесією. Ну, він говорить про те, що це може бути вікно можливостей. От на вашу думку, про які можливості говорить спікер і взагалі от наближення виборів і оцей передвиборчий період, він може бути сприятливим для ухвалення низки знакових для країни рішень? Ну, з моєї точки зору, щось ми проголосуємо якісних законопроєктів, і ті, що стосуються змін до Конституції, які запропонував президент України Петро Порошенко, там, як мені здається, всі проголосують, ну, окрім деяких народних депутатів, бо навіть дійсно цьому голосуванню посприяє виборча страда, бо ситуація, коли ти маєш вже завтра йти до виборця, щось йому казати, ти не можеш не голосувати за євроатлантичний і європейський шлях України. Тому я очікую, що низку законів, які стосуються обороноздатності України, зміни статусу СБУ і таке інше, ми проголосуємо. Дуже б хотілося, щоб ми проголосували ще якісні закони щодо економічного зростання України. Наприклад, один з них теж внесений президентом, це закон про заміну податку на прибуток податком на виведений капітал. Це такий закон, який, ну, з ним немає політичного забарвлення. Він спрямований лише на те, щоб збільшити зростання економіки України. А що таке зростання економіки? Бо це гроші на будь-які інші реформи. Жодна реформа в соціальному плані, або в культурному плані, або в військовому плані, вона не може здійснюватися без необхідної кількості грошей. І з моєї точки зору, будь-які законопроекти, які спрямовані на економічне зростання України, на залучення інвестицій, як внутрішніх, так і зовнішніх, це дуже позитивні законопроекти, і мені здається, ми мали би саме на цьому зосередитися і проголосувати велику кількість законів, особливо розуміючи, що на порядку денному є бюджет наступного року. І для того, щоб бюджет в 2019 році працював вже на базі цих нових якісних законів про зміну податкової системи і інших. Пане Григорію, а питання, що мають політичне забарвлення, от, зокрема, обіцянки скасувати депутатську недоторканність, оновити виборче законодавство та оновити склад Центральної виборчої комісії. Наскільки вікно можливостей для таких питань відкрите? Ну, щодо зміни складу ЦВК, з моєї точки зору, це відбудеться саме цієї сесії, бо тут є наступна ситуація. Кожен, хто хоче прийняти участь в майбутніх виборчих перегонах, будь в якому якості, або як кандидат в президенти, або як партія, кандидат в парламент, всіх хочуть, щоб
була довіра суспільства до вибору. А якщо буде старе ЦВК, незважаючи на те, що юридично вони такі майже легітимні, бо їх повноваження за законом закінчуються лише після обрання. Термін дійсно закінчився, і тому легітимність трохи обмежена, але за законом... Певно, що про моральну та політичну легітимність мова має йти. Вони реально могли б там працювати і далі, але є недовіра суспільства до діючого складу ЦВК, і тому будь-які вибори, які будуть проведені цим складом, будуть мати таку відносну легітимність в очах суспільства, тому всі зацікавлені в тому, щоб зміна ЦВК відбулася. Навіть враховуючи ситуацію, що деякі партії в залі сьогодні мають більшу кількість своїх представників в складі ЦВК, ніж це буде після зміни. Наприклад, це «Опоблок» і «Батьківщина». Там наразі є люди, які обиралися ще колись. Так? Але все ж таки суспільство вимагає нової ЦВК, і я вважаю, що за це буде проголосовано. Щодо зміни виборчого законодавства, в мене є великі сумніви, що це відбудеться, бо закон непростий, закон... Він писався тоді, він же ж загальний, це виборчий кодекс, там є не лише про вибори в Верховну Раду, вибори усіх там рівнів, є так. Вибори усіх рівнів, і писався він тоді, коли ще не було об'єднаних територіальних громад. І там вибори в районні ради і таке інше. І там з цієї точки зору велика кількість змін має внести, і тому внестись. І ми маємо 4 тисячі правок в цей законопроект. Робоча група, до якої я з великою повагою ставлюсь, бо її керує Сашко Черненко, він колись був керівником Комітету виборців України. До складу входить Ігор Попов, який теж був керівником Комітету виборців. Це комітети, які вони мали повагу суспільства, і вони наразі працюють над цим законопроектом. І, як я знаю, там пройшли вони півтори тисячі правок. Наближаються до половини. І вони будуть працювати ще, з моєї точки зору, достатньо довго, щоб якісно з цим попрацювати. І я розмовляв з колегами, вони кажуть, що таки сирий закон. Сирий. І є можливість лише така – вичистити ту ситуацію, яка стосується виборів саме Верховної Ради і президентських, прийняти в такому вигляді, розуміючи, що там є велика кількість ще вад на рівні місцевих виборів, а після того дотюнути там і вичистити цей законопроект вже після того, як вибори пройдуть, бо наразі це дуже важка і дуже складна робота. А як ви сприймаєте ідею, зокрема, яка розглядається як компромісна, ухвалити виборчий кодекс, зробити це до наступних парламентських виборів, але з відстрочкою терміну вступу його у дію? Тобто не для наступних виборів, а для тих, що йтимуть за ними? Це теж можливо. З моєї точки зору, головне наступне. Закон має бути якісним, а виборчий кодекс має бути якісним. Тобто без поспіху, так, там в цьому питанні? Мова навіть не про систему виборів, бо наразі, здається, всі вже, більшість людей погоджуються з тим, що найякісніша система та пропорційна з відкритими списками, але сам закон з точки зору технології виборів, з точки зору формування комісії там, і таке інше, має бути таким, щоб він якісно виконувався. Наприклад, в цьому законі передбачено наступне, що якщо є декілька кандидатів незалежних, то вони мають об'єднатися, створити єдиний виборчий фонд, скласти в нього гроші, а потім з цього фонду витрачати ці гроші на всіх трьох. Уявіть собі, як три конкурента, які борються за одну і ту ж посаду, об'єднуються, створюють єдиний виборчий фонд, а потім разом... У кожного свої інтереси, так? Тобто, з моєї точки зору, це щось таке, що... Маніловщина, так? Це не може працювати ні в українських реаліях, можливо, в якоїсь країні зі сталою демократією це і буде працювати, або може працювати, а в Україні уявити собі таку ідилію, з моєї точки зору, це занадто. Так? Тому саме це і має бути вичищено в цьому законі, щоб він мав працювати якісно. Так? І багато є претензій щодо формування виборчих комісій, бо... Є проблема, да? Як раніше це працювало? Там вчителі, там якісь інші представники державних установ, вони зазвичай були членами цих комісій, і вони
із року у рок, із разу в раз працювали в цих комісіях, і вони знають, що там, як, звикли роботи, мають якийсь досвід. А наразі формування комісій за партійним принципом, воно призводить до того, що кожного року це нові люди. І хтось має їх навчити, хтось має їх там познайомити з законодавством. Ну там у моєму рідному Харкові на останніх виборах в комісію всі партії подали студентів першого курсу української Харківської юридичної академії. Так, тобто, ну зазвичай є там питання, які вимагають вирішення і вимагають більш якісного прописання з технологічної точки зору, щоб це працювало фахово, щоб це працювало професійно, і ми не наражалися на проблеми на рівному місці. Зрозуміла позиція, пане Григорію, щодо недоторканності цієї сесії треба визначитися із, зокрема, і стосовно оцінки Конституційного суду, яка є позитивною. Якою буде ваша позиція? Ну, моя особиста позиція, ну, я буду голосувати за відміну недоторканності в цьому вигляді, в якому вона є, але все ж таки я вважаю, що це надто просте рішення, ніж таке, яке необхідно. З моєї точки зору, питання щодо недоторканності депутата має бути виписано більш якісно. Не просто зняли, да? А більш якісно виписано таким чином, щоб у депутата дійсно була недоторканність щодо його виконання їм своїх депутатських повноважень. Так званий професійний імунітет, так? Так. І, на жаль, ці варіанти закону, що Юрія Левченка, що президента, вони остаточно цю ситуацію не вирішують. Вони вирішують це питання, ну, з моєї точки зору, занадто простим засобом. Я за це проголосую, бо такими були обіцянки, так? Але все ж таки я розумію, що там теж непрості кроки. Ми маємо ще проголосувати за ці закони 226 голосами в рамках цієї сесії щодо тих зауважень, що надав Конституційний суд. Після цього ми маємо подати ще зауваження народних депутатів і ще раз розглянути, і ще раз відправити на розгляд Конституційного суду. Чи ми можемо встигнути цим скликанням? Ну, якщо будемо якісно це робити і не затягувати, можливо, але це вже може відбутися вже в рамках вже самої виборчої кампанії. Так, і я так розумію, що у будь-якому разі вірогідність того, що президентський закон набере більшу кількість голосів, це про те, що він вступить в дію з 20-го року для наступного скликання. Дай Боже, щоб саме це сталося. Пане Григорію, стосовно змін до Конституції, про які ви згадували, ініціатива президента може бути внесена на розгляд парламенту вже наступного пленарного тижня. Прихильники цієї ідеї не приховують, що це робиться з огляду на імовірність реваншу на майбутніх виборах, щоб зафіксувати оцей геополітичний курс країни. Чи вірите ви в те, що Конституція може стати запобіжником? Ну, на 100% запобіжником не може бути нічого, бо ми бачимо, як Російська Федерація порушила всі закони, які існували в цьому світі, не тільки там свої власні, українські, але і міжнародні правила і право загальне. Тому сказати, що на 100% ми будемо мати запобіжник, це я не можу сказати, але коли в Конституції з'являться ознаки того, що наш є курс на європейську і євроатлантичну спільноту, то змінити це буде значно важче порівняно з тим, що якщо цього немає в Конституції. Не виконувати це теж можливо, так? Все насправді все буде залежати, як зазвичай, від виборця. Коли люди прийдуть до урн з голосування, вони мають обирати саме тих людей, які прихильники саме цього курсу, який наразі користується підтримкою більшості українців, що європейська спрямованість нашого курсу, що євроатлантична на захист і безпеку країни. Тому мені здається, що саме наразі час якісний для того, щоб цим парламентом внести ці зміни. Тоді для того, щоб їх змінити, треба мати 300 голосів в парламенті. Ну, я впевнений, майже впевнений в тому, що 300 голосів
в парламенті для того, щоб змінити європейський вимір і євроатлантичну безпеку, ну, найближчим часом не знайдеться. А для того, щоб проголосувати ці зміни, сьогодні знайдуться ці 300 голосів? Я очікую, що будуть голоса, бо, ще раз кажу, вибори на носі, і потім, як можна пояснити своїм виборцям, що я за це не голосував? Ну, нема аргументів сьогодні не голосувати за НАТО і не голосувати за європейський вибір. Ну, за це можуть голосувати лише колеги з опозиційного блоку, для яких дружба з Росією ще є на їх гаслах, так? І тоді вони там будуть зі своїм виборцем спілкуватися на цю тему саме так, ну і ми на їх голоси не очікуємо. Так? Ми очікуємо на голоси тих фракцій, які свого часу входили в демократичну коаліцію. Пане Григорію, ну і також ви згадували одне із головних завдань осені. Є питання ситуативні, є регулярні. І, зокрема, в першу чергу мова йде про бюджетний процес. Прем'єр-міністр вже пообіцяв, що цього року також буде вчасно внесена бюджетна резолюція. Я так розумію, що це має відбутися десь на наступному пленарному тижні. Чого очікувати від народних депутатів, пане Григорію? Адже з одного боку є бажання сподобатися виборцям, вибори наближаються, з іншого дуже критичні вимоги Міжнародного валютного фонду. Ну, дивіться, вимоги Міжнародного валютного фонду, вони спрямовані лише на одно, як зазвичай, на те, щоб в Україні був якісний бюджет. Бюджет, який Україна мала би можливість виконати. І з моєї точки зору, Україна теж зацікавлена в тому, щоб мати якісний бюджет, який би ми були спроможні виконати. І мені здається, що нема в цьому протиріч. Да? Ми маємо все зробити для того, щоб наступний бюджет був ще якісніший, ніж бюджет цього року, бо в цьому році ми очікуємо там 3% росту. Це зріст, і це так з великою повагою до цієї цифри ми маємо ставитись, бо йде війна, бо ми не маємо частини нашої території, але все ж таки зростаємо на 3%. Але цього недостатньо. Сьогодні з повагою можна ставитись до 3%, але завтра ці 3% – це те, що не має влаштовувати Україну. Україна має зростати на 5, на 10% для того, щоб не відставати від світу, не відставати від Європи, а також розуміючи, наскільки ми впали, наша економіка. І нам треба зростати швидше для того, щоб і добробут українців збільшувався, і для того, щоб держава мала гроші на всі інші структурні реформи, які ми маємо проводити. На те, щоб ми мали гроші і на армію, і для того, щоб ми мали гроші і на дороги якісні, для того, щоб ми мали гроші на якісні пенсії і таке інше. Тобто, з моєї точки зору, зростання економіки України – це критично важливі питання, і ми маємо саме такий бюджет очікувати. Пане Григорію, а пропозиції, які критично сприймаються населенням, зокрема підвищення цін на газ і можливість непродовження мораторію на продаж землі? Ну, я особисто один з тих, хто жодного разу не голосував за подовження. Більше того, ви навіть підписувалися під поданням так, до Конституційного суду. Так, і я підписався під другим вже поданням до Конституційного суду. І я вважаю, що це дуже велика проблема, коли люди, які за українським законом є власниками своїх земельних паїв, не мають можливості їми розпоряджатися. Ми маємо ситуацію, що за ці 17 років велика кількість людей, які не мають нащадків, вже померли, і їх паї залишились невідомо чиїми. Да? Тому ситуація така, що це порушення прав людини, є рішення суду з прав людини Європейського, що це дійсно порушення прав людини і порушення української конституції. І тому мораторій має бути відмінений якнайшвидше. І це з одного боку. А з іншого боку, якісний ринок землі – це такий один з найкращих, з найякісніших кроків щодо збільшення української економіки, введення в країну інвестицій, як внутрішніх, так і зовнішніх. І з моєї точки зору, чим менше буде обмежень в законі про ринок землі, тим краще. Ми будемо мати більшу ціну за землю, ми будемо мати більшу кількість грошей, які
підуть в українську промисловість. І мова йде не лише про сільське господарство. Якщо ми маємо розвиток сільського господарства, і, наприклад, ми досягнемо там більшої цифри врожаїв на наших гектарах, то це призведе до того, що буде більше елеваторів, буде більш якісні дороги, річка нарешті запрацює, буде вести там результати українського сільського господарства і таке інше. Тобто це призведе до того, що сільське машинобудування і таке інше. Тобто всі, як то кажуть, суміжні галузі, вони теж будуть підійматися і запрацюють. І тому я вважаю, що це крок дуже важливий. І я вважаю, що навіть всі в залі, навіть ті, хто проти сьогодні, вони розуміють, що це якісний і важливий крок. Але, на жаль, вони очікують такого моменту, коли вони будуть при владі. І саме в той час це впровадити і отримати результат і сказати, і повісити собі там якийсь орден на груди, що саме вони це зробили. Ще щось, що саме ми це зробили. Так, тому трохи гальмують сьогодні дуже якісний, дуже зрозумілий і дуже очікуваний крок. Ну, у будь-якому разі цієї сесії доведеться парламенту визначатися, що робити, чи продовжувати, чи не продовжувати мораторій. Я вам дуже дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Григорій Шверк, народний депутат України, був гостем студії на парламентському. Дякую за увагу і до наступної зустрічі в ефірі.